Село Калинівка є справжньою природною перлиною Лиманщини, адже розташоване воно на березі найчистішого лиману в Україні – Тилігульського. Має село великі перспективи по різних напрямках, зокрема у туристичній галузі. Проте це питання майбутнього. А поки тут мають, м'яко кажучи, дуже скромні бюджетні статки. Та все одно місцева влада намагається зробити все, що зараз можливо, аби покращити благоустрій села, каже голова Калинівської сільради Микола Ткаченко. Наприкінці року нам були виділені кошти з районного бюджету на ці елементи благоустрою, зокрема плитка біля будинка культури, огорожа біля будинка культури, також плитка. Ми, можна сказати, реконструювали повністю пам'ятник загиблим воїнам, також там зробили капітальний ремонт огорожі, капітальний ремонт плитки. Зроблений поточний ремонт входу до місцевого ФАПу. Також виконані підготовчі роботи для відбудови дитячого майданчика. Зараз очікується необхідне обладнання для нього – гойдалки, будиночки та інші інсталяції. Є у найближчих планах облаштування пішохідної доріжки до школи, аби діти не ходили по проїжджій частині. Щодо економічних наслідків карантину через коронавірус, то потерпають від нього і мешканці Калинівки, продовжує Микола Ткаченко. Наша сільська рада залежить від кількості людей, які приїжджають безпосередньо на до себе так називаємо фазенди. Тобто, скажімо, потік відпочиваючих дуже зменшився. А наше село, так як немає базового господарства, де вони могли б працювати, в основному займаються всі підсобним господарством. І збут продукції безпосередньо залежав від тих людей, які приїжджали до себе на дачі. Микола Ткаченко висловив надію, що всі ці негаразди та незручності, пов'язані з карантином, скоро закінчаться і життя продовжиться у звичному режимі. Адже у Калинівки великі сподівання на майбутнє об'єднання з Визирською громадою, керівництво якої зараз надає допомогу, під час карантину, зокрема, каже фельдшер села Калинівка Наталя Обаянова. Дякуючи Візірській громаді, йде покращення. Навіть з карантином ми відчуваємо допомогу навіть тих дезінфікуючих розчинах, і маски, і передані були рукавички мені на ФАП. Якщо казати про масштабні плани та проєкти у селі Калинівка, то вони стануть можливими лише у складі економічно успішної Визирської ОТГ. Це і розв'язання інфраструктурних питань, майбутній розвиток туризму та рекреації. Адже це село дуже вдало розташоване на мальовничому березі Тилігульського лиману.